Поліцейські на гарячому впіймали групу злодіїв-вантажників у Херсонському аеропорту. Кілька місяців пасажири зверталися до поліції, бо з їхніх валіз зникали речі. Оперативники разом зі Службою авіаційної безпеки затримали зловмисників під час нової крадіжки. Троє вантажників цупили речі під час завантаження валіз на борт літака. Вкрадене ховали у кишенях уніформи, а потім продавали на ринках або здавали в ломбард. Здобиччю злодіїв ставали планшети, смартфони, побутові прилади, награбували і косметикою та парфумерією. Чоловіків підозрюють у скоєнні щонайменше 15 крадіжок. За це їм загрожує 5 років тюрми. Під час проведення обшуків за місцем мешкання правопорушників поліцейські вилучили чимало ще нереалізованих речей потерпілих. Загальна сума завданих збитків становить не менше 30 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.